сильні, рішучі, вмотивовані та витривалі. Саме такими є співробітники спецпідрозділу Головного управління Нацполіції у Чернівецькій області КОРД. Робота співробітників підрозділу полягає у врегулюванні ситуацій, рівень яких є вищим та складнішим, що перевищує можливості сил оперативних підрозділів. Повсякденна робота працівників спецпідрозділу полягає у щоденних заняттях та тренуваннях, які проходять у спортивних залах, полігонах, на відкритій та урбанізованій місцевості. Від 2014 року поліцейські неодноразово виїжджали у відрядження на схід та брали участь у бойових діях. Їх обличчя приховані за балаклавами, а фізична форма завжди на висоті. Кореспонденції МБ вдалося потрапити на одне із тренувань спецпризначенців на полігоні. Приїхавши на місце, спецпризначенці шикуються. Перед проведенням занять проводиться контрольна перевірка зброї та інструктаж, у ході якого уточнюється хід занять, нормативи та час. Кордівці оперативно займають визначені позиції на навчальних місцях. Залишаюся із однією групою. Перші постріли із положення лежачи з гвинтівки. Стрільба розпочинається по команді «Вогонь». Далі кордівці переходять до вправ із пістолета, суть якої полягає у влученні в габарит мішені з положення стоячи з поворотом та розворотом. Після закінчення вправ направляємось на навчальне місце номер 2. Група, яка працювала там, займає наші позиції. На цьому місці кордівці відпрацьовують роботу на далекій дистанції із положення лежачи з коліна та із укриття. За словами командира КОРДу, героя України, полковника поліції Олега Лакусти, такі заняття є перевіркою набутих навичок спецпризначенців. Сьогодні планові заняття з вогневої підготовки. Відпрацьовували тренувальні і контрольні вправи стрілецької зброї на середніх і далеких дистанціях. Що передбачають такі тренування і як часто вони проходять у кордівців? Тренування постійно. Основні тренування в холосту з боєприпасами – це перевірка набутих навичок і намічення шляхів для усунення виявлених недоліків. Ці тренування проводяться постійно і вони не те, що допомагають в роботі, без них неможливо собі уявити роботу нашого підрозділу. Значить, на першому навчальному місці ми перевіряли бій зброї, перевіряли роботу газової системи, оскільки під різну температуру повітря перевіряється робота газового блоку. Зазвичай це проводиться два рази на рік з підвищенням температури і з пониженням середньодобової температури. Чим більш далека дистанція, тим більше уваги повинні ми приділяти кожному елементу виконання пострілу. Тобто час на постріл, чим менше дистанція менший, чим більша дистанція, відповідно він більший, більше часу необхідно на обробку пострілу. Сьогодні працювали з гвинтівки UR-15.